Покажу цікавий спальник. Це є бренд Салєва. І цікавий він. Трохи пізніше покажу. Моделька Thermo Dual Light. Це пуховий спальник. Так виглядає одна з бірок. І моделька Thermo Dual Light ZA. Також, якщо подивитися на маркування, доволі цікаве теж. Салєва, Thermo Dual Light, розміри, вага зазначена 1400 грам. Зараз я його зважував, він важить 1200 грам. Також наповнювач 350 грам, пух, але співвідношення 70 до 30. Зараз співвідношення роблять 90 до 10. Ну, дивлячись, скільки компаній, в основному більшість так робить. І вони дають холофайбера 150 грамів. Я так зрозумів, що вони дають холофайбер в районі спини. Там, коли ми спимо, пух би притискався, ну, стискався, і він би переставав гріти. І теж доволі цікаве маркування. Зараз від такого відмовилися маркування, але раніше от таке було. Тобто комфорт плюс 23. Ще раз нагадую, це є пуховий спальник. Я пробував в ньому спати. При температурі, ну, в районі десь 6 градусів. І мені було просто гаряче. Плюс 1, мінус 6 – це, якщо тут комфорт, то це, я так розумію, не зазначено, що чоловіки і жінки. Але по формі, наприклад, це спальник іде як жіночий. Тобто він розширений в районі стегон. І екстрім мінус 23. Тобто, я думаю, хочу спробувати, звісно, поспати в ньому в районі мінус 6. Ось. І ще ось така бірочка є. Прати плюс 40 і так далі. Не праску не використовувати. Він тримає свою. З рахунок оцих співвідношення 70 на 30 розпушуваність, але лізе. За рахунок цього якраз 70 на 30. Він не є вбитим. Користувалися ним і прали його мало, судячи з цієї бірки. Так як такі бірочки, якщо їх поправ раз-два, вони деколи лізуть. Але найосновніше, що цікаво, цьому спальнику це дата його виробництва. І є внутрішня така бірочка, маленька. Її радять відрізати ножицями, але попередній власник цього не зробив, і ми можемо дізнатися, що цей спальник з 2001 року. А в нас через буквально 15 днів буде 21-й рік, тобто спальнику 20 років. І я перевіряв, от вилізло пір'ячко, я перевіряв його водостійкість після занурення такого пір'я в воду. Воно вспливає і тримає трохи свої властивості, але я сумніваюся, що тоді, 20 років назад, була обробка пуху, як зараз. Тому я от вирішив його попрати в цій пропиткою Nikwax. Тут цілий літр, половина ще десь є. Радять давати 100 мл, я даю так з запасом 200. Так що ось такий вам історичний екскурс в пух. Історія пуха в
аутдорних виробників. Цікаво. І можливо, ще потім запишу відео, як все ж таки в користуванні цей спальник при мінус 6 і більше. Чи він як себе поводить. Так що, можливо, Селєва захоче його в мене забрати на ресайклінг або апсайклінг. Я би з ним з задоволенням помінявся на їхню сучасну пухову модельку, так як він важить, ну я ж кажу, 200 кг. Але все одно це краще, ніж будь-який синтетичний спальник. Це він буде там на прималофті чи ще на чомусь. Цей буде тепліший.